Минулих вихідних у столичному скеледромі «Спейс» пройшов чемпіонат України з болдерингу. Нещодавно скелелазіння стало олімпійським видом спорту і зараз дебютує на Олімпіаді у Токіо. Болдеринг – це серія коротких трас, який дуже запутаний, дуже складний, силовий, динамічний. І потрібно за 4 хвилини знайти варіант, як добратися до останньої зірки. У цьому чемпіонаті беруть участь найсильніші спортсмени України. Учасники зазначають, що вперше чемпіонат проходить на такому високому рівні. Це стало можливим завдяки старанням команди скеледрому «Спейс» та підтримці Українського фонду розвитку скелелазіння. Процесори розвиваються, теж щось нове учать, Європу їздять, смотрять. Тому, да, становиться рівень намного краще. Дуже цікаво. Спасибо їм велике за такі траси. Тут кажуть, що скелелазіння може займатися будь-яка людина, незважаючи на вік, стать чи комплекцію. Та прагнуть, щоб до нового олімпійського виду спорту долучалось якомога більше українців.